За останню добу кількість хворих на COVID-19 в Україні зросла в плюс 62 випадки. Відтак, станом на 30 березня новий коронавірус зачепив 480 українців. Найбільше заражених у Києві та регіоні – 102, а ще в Чернівецькій, Тернопільській, Черкаській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Подолали хворобу 6, летальних випадків – 11. Загалом під підозрою на коронавірус – 183 людини. У світі кількість заражених перевалила за 700 тисяч. Найгірша ситуація в Сполучених Штатах. Там виявили 143 тисячі інфікованих, але і країна велика. В Італії на коронавірус хворіють близько 100 тисяч. У Китаї без змін – 82 тисячі. Майже стільки ж хворих і в Іспанії – 80 тисяч. Більше 150 тисяч людей в усьому світі вже одужали. Водночас коронавірусна інфекція забрала понад 34 тисячі життів.